Рідкісні марки, поштівки та марковані листи з приватного архіву. Усе це можна побачити на виставці Ярослава Вінкова «Українське козацтво», яка відкрилась у міській художній галереї. Якось все життя я спілкувався з старшими людьми себе. От. І в мене друзі були набагато старіші, і вони займалися цією філателією. І мені це подобалося, і я з ними це почав це збирати. Тема українського козацтва для пана Ярослава близька. Він завжди цікавився та вивчав історію України, і це не дивно, адже сам Ярослав Вінков має у роду козацьке коріння. Мій батько казав, що він ще козацького роду. Ми всі, як кажуть, походимо від козаків. От. І ця тематика мені до вподоби. У приватній колекції філателіста, яка усього налічує близько 300 елементів, можна побачити унікальні експонати, як, наприклад, перші марки, присвячені Івану Мазепі. Це перші марки, які вийшли присвячені Івану Мазепі. УНР випустила в 20-му році, це називається австрійський випуск, коли заказали в Австрії офіційно, ну вони не встигли ще бути в обіході, тому що закінчилась, так сказати, Українська республіка, большевики вибили. І оце одна з перших марок Івана Мазепи. Не менш ексклюзивними є марки підпільної пошти України, які на той час були неофіційними. Цікава марка у пана Ярослава – це марка «Підпільна пошта України», теж гетьман Мазепа. «Підпільна пошта України», вона, марка ця неофіційна, вона не ходила так на конвертах, але українці за кордоном. Англія, Америка, Канада випускали свої марки ограниченим тиражом. Навіть були цікаві такі епізоди, що вони ці марки клеїли до офіційних марок, і вони ж там проштамповували, проходили якби офіційну почту. Приватна колекція пана Ярослава зібрала у собі короткий екскурс історією нашої країни та славетного козацтва. Тож встигніть до 27 лютого побачити на власні очі частину українського минулого. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.